Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 11 березня. Сьогодні у випуску. У Сумах відзначили 200-річчя з дня народження Тараса Шевченка. Ефективність і прозорість – такий принцип роботи нової влади називають в обласній раді та мерії. Сумчани, що нині проживають у Швеції, передали гуманітарну допомогу українським дітям-сиротам. Символ України – борець за свободу та незалежність. У Сумах відзначили 200-річчя з дня народження Тараса Шевченка. Прихильники таланту українського поета за традицією збираються біля пам'ятнику Кобзарю. Вітають один одного зі святом та читають вірші. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між полями, між лісами верби зеленіють. Садок вишневий колихатий, хрущі над вишнями гудуть. З плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечері ждуть. Я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче навчати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Ревето стогне Дніпр широкий, солдатий вітер зарва, додолу верби гне високі, громи хвилі підійма. Втім, поезія Кобзаря звучить не лише українською. Шевченка заповіт, який ще ми вчили в школі, коли вчилися в Азербайджані. Мене лянде, мене бастрашсенес, вчтях пір тепеде, вірдах башанда. Іля бір єрдечі, йорюнсюн ялнес, обіють Україна, онун. Мы все, и азербайджанцы, и армяне, и грузины, и все диаспора в Сумской области, они все поддерживают единственную, единую Украину, территориальную целостность и нетартарность. Мы живем в этом городе, но мы солидарны со всем украинским народом. И можно только сказать словами вот, Тараса Шевченко, «Объедаемся ж, браты мои». Это значит, все национальности, которые живут на Украине, за единую Украину. Аби віддати шану співцеві українського народу, до підніжжя Кобзаря несуть квіти. Вірші Шевченка продовжують декламувати посадовці. І вам слава, сині гори, Кригою Акуті, і вам, лицарі великі, Богом незабуті. Борітесь і поборетесь, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава, за вас воля святая. Вставайте, кайдани порвіте, і ворожою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пам'янути незлим тихим словом. Ці рядки допомагали кожному з нас виборювати перемогу народної влади. Символічно, що в день народження поета зі сцени звучить пісня «Молитва за Україну». Наче молитву повторюють присутні і слова гімну України. Його творчість пронизана відчуттям патріотизму, а кожен рядок – наче поштовх до дії. Поет, що вийшов з народу та усіма думами, був нерозривно з ним пов'язаний, став справжнім символом української державності та сумлінням своєї нації. Шевченко завжди був, мабуть, буде, тому що писав він, що зараз, то же саме час, хоч і пройшло 200 років, а ми читаємо. Це наш батько, і ікона, і пророк наш, який вічно буде жити в наших душах. І потомках. Слава їм. Свою Україну любіть. Любіть її во врем'я люте, в останню тяжку минуту за неї Господа моліть. Поезія Шевченка і досі запалює серця, бо нагадує усім – українці – вільний і єдиний народ. Змінюються часи, епохи, але незмінними лишаються ідеї свободи, за які колись боровся славетний Кобзар. Анна Світлична, Сергій Матенко, АТВ.
Ефективність і прозорість – такий принцип роботи нової обласної влади називає Микола Клочко. За два тижні після обрання голова Сумської облради збирає журналістів, аби звітувати про перші кроки. З перших днів обрання одразу до справ. Голова облради Микола Клочко говорить, всі сили були спрямовані на стабілізацію ситуації в регіоні. Щоденні наради з керівниками силових структур, контроль боєготовності військових та ситуації на кордоні. Обіцяє надалі також, ніщо не залишиться поза його увагою, особливо діяльність влади і розподіл коштів. Жодних схем вже не повинно бути. Всі, хто розповідає про те, що він там для когось збирає гроші, це ворог, це людина-провокатор. Будь-який випадок, який вам стає відомим, ви повідомляєте мені. Я або сам особисто, або помічники будуть розбиратися в кожному випадку. Пріоритет – питання обласного бюджету, який очільник ради назвав бюджетом проїдання. Визначити, що має фінансуватися в першу чергу, скоротити кількість обласних програм до 20, вимагати від держави більшого обсягу нафтових коштів та зростання до 50% плати за використання корисних копалень, аби залишити ці гроші в місцевих бюджетах. Такі завдання на майбутнє, а поки, говорить Микола Клочко, кадрові зміни. Скоротять посаду одного заступника, натомість ведуть до штату голову бюджетної комісії. В області також продовжать зводити об'єкти, будівництво яких було розпочато при попередній владі. Об'єкти добудовуватися, ну ми ж не можемо кинути на те, що вже там на стадії завершення. Це було просто не безгосподарно. Але я вважаю, нам не треба страждати гігантоманією. Наприклад, мені не зрозуміло, навіщо було будувати діагностичний центр окремо, да? Якщо у нас є проблеми по обласній лікарні. Щоправда, буде переглянута раціональність використання цих об'єктів. Зокрема, Микола Клочко має свої пропозиції щодо нового корпусу футбольного центру «Барса». Можна було б просто віддати під частину під обласну лікарню, коли буде побудована, яка буде обслуговувати, в тому числі, і футболістів. Бо, знаєте, нема сенсу тримати лише для футболістів величезну площу, в той час, як у нас не вистачає площ в обласній лікарні. Працювати відкрито – основний девіз нової влади. Тому, запевняє Микола Клочко, такі зустрічі з журналістами стануть звичними. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. Підтримали обласних посадовців і в мерії. Робота виконавчого комітету, департаментів, управлінь та комунальних підприємств, говорить мерії, буде прозорою та загальнодоступною для громади. Нова влада і новий виконавчий комітет буде більш прозорим, чим навіть попередня влада. Доступ до публічної інформації в частині публікації і протокольного відображення по доступу усіх протоколів виконавчого комітету, протоколів сесії, протоколів усіх засідань постійних комісій. Також у мерії прийматимуть звернення громадян через електронну пошту. Вона має замінити онлайн-приймальню міського голови. В Сумах мають визначитися із організаціями, що обслуговують ліфтове господарство. Прокуратура вважає конкурс на перевізників сміття незаконним, а електроавтотранс знову лихоманить. Про це інше сьогодні йшлося на апаратній нараді при міському голові. «Укрсумеліфт» і «Осага» обслуговують одні й ті ж ліфти у Сумах і, відповідно, вимагають сплачувати за свої послуги. Така ситуація виникла внаслідок одностороннього розірвання договору з «Укрсумеліфтом» з боку КП «Сумежитло» і укладання домовленостей з новою обслуговуючою організацією «Осага». Три організації в нас виконують повноваження, і з них подвійно виконує дві організації. Тобто ще такого в житті не було. Один отримує кошти, а другий надає послуги. До чого ми дійшли? Мовчимо. То обласна адміністрація нам заважає, то Чмир нам заважає, то ще хтось заважає, то Макеївка заважає. Розірвати договір мерії планують із «Укрсумеліфтом», співзасновником якого є Сумська обласна рада. Вони готові сьогодні, обласна рада, виходити із засновників, але вони мають 49%, а 51% має Макеївка. Тому я сказав, що вам не треба виходити з засновників поки що, бо ми хочемо провести мирні переговори ще досудові, щоб вони відмовилися. На мирне врегулювання конфлікту міській раді розраховують, але позов до суду готують. 10 днів у посадовців є на те, щоб відповісти на подання прокурора. На думку правоохоронців, конкурс з визначення перевізників сміття у Сумах пройшов незаконно. Проблеми із комунальним підприємством «Електроавтотранс». І цього разу справа не в зарплаті. Колективне звернення – 174 особи. Є таке колективне звернення, і не скільки там за заробітну плату, скільки за організацію роботи в цілому і керівництво в тому числі.
Водночас виконуючий обов'язки міського голови невдоволений санітарним станом рухомого складу підприємства. Ми ж тепер їздимо і тролейбусами, в тому числі і заступники. Да? Тому стан санітарний в тролейбусах, в салонах незадовільний. Зараз мало того, що на дорозі пил, так і всередині салонів цей пил. Я думаю, що у вас є достатньо працівників, які повинні дивитись за станом салону, і щоб наші мешканці їздили в комфортних умовах. Від сьогодні в місті запрацює Болар, який покликаний врегулювати ситуацію з рухом автівок на пішохідних вулицях Соборній та Воскресенській. Він буде працювати у вільному режимі з 6 до 8 ранку. Це для ввезення та вивезення товарів та інших грузів у центральну частину міста. Також він буде працювати за допомогою диспетчера, який буде здійснювати пропуск та випуск транспортних засобів в центральну частину міста. Після сходження снігу в місті взялися за генеральне прибирання. Силами комунальників очистити Суми не вдасться, тому мерії закликають долучитися до цієї роботи підприємства та установи. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, ATV. 11 березня після тривалої хвороби помер заслужений артист України, режисер Олександр Рибчинський. Олександру Ігоровичу було 67 років. За своє творче життя він поставив більше сотні вистав. До театру імені Щепкіна прийшов артистом у 70-му році, коли навчався на режисера в інституті Карпенка-Карого. Згодом працював у Могильовському драматичному театрі, а в 75-му знову вийшов на сумську сцену, яку обрав для себе на довгі 19 років. У 83-му Олександр Рибчинський отримав звання заслуженого артиста, на початку 90-х служив у Криворізькому театрі імені Шевченка, а в 2006-му став художнім керівником театру імені Щепкіна. Панахида відбудеться 12 березня об 11-й у фойє Академічного театру імені Щепкіна, якому Олександр Рибчинський віддав 30 років свого життя. На Сумщині лише за два місяці поточного року збір податків і платежів до бюджетів усіх рівнів склав близько 900 мільйонів гривень. Про це на прес-конференції розповів головний міндохідець області Олександр Семченко. Збір податків та платежів за січень-лютий 2014-го, попри складну економічну ситуацію в державі, має позитивну динаміку. Сумські податківці говорять, не очікували таких результатів. До бюджетів всіх рівнів мобілізовано майже 900 мільйонів гривень. Зібрано, порівняно з аналогічним періодом минулого року, 13-го, на 100, більше як на 100 мільйонів гривень більше. Було забезпечено певне зростання надходжень до місцевих бюджетів. Цифри не дуже великі, там менше 10 мільйонів гривень, але це плюс, а не мінус. Певне зростання, ну то певна стабілізація відбулася по єдиному соціальному внеску. І це не зважаючи на те, що фонд заробітної плати зменшився в цілому по області на 3,5%. Олександр Семченко констатує, мешканці регіону активно декларують свої доходи. За останні два місяці майже 2000 громадян подали до податкових інспекцій декларації. Головний міндоходівець Сумщини додає, попри скорочення обсягів виробництва в регіоні, сума відшкодування ПДВ порівняно з минулим роком збільшилась. Протягом двох місяців 2014 року було відшкодовано 91 мільйон гривень підприємцям. Переважно це підприємства-експортери. Це теж більше, ніж було минулоріч за аналогічний період. Там зростання невеличке, всього 1,4 мільйона гривень, але це теж відбулось. Очільник обласного управління міндоходів зізнається, з початку 2014 року порушене не одне кримінальне провадження. Протягом цих двох місяців порушені певні кримінальні провадження і по незаконному обігу підакцизних товарів, і по формуванню податкового кредиту, мінімізації сплати податків за допомогою тіньових схем. Крім того, активізувалася робота по тим справам кримінальним, про які ми з вами вже говорили навіть там минулого року. Це ті справи, що стосувалися під ремонту доріг, ремонту парку Кажедуба, театру. Порушені кримінальне провадження по епізодам, які мали відношення до Федерації футболу Сумської області. Там теж схема дуже проста, гроші передаються на підрядника, підрядник передає їх на фіктивне підприємство.
У планах міндоходів це поставити крапку у досудовому слідстві цих справ, аби найближчим часом передати їх до суду. Ніна Паустовська, Руслан Павлов, АТВ. Сумчани, що нині проживають у Швеції, передали гуманітарну допомогу українським дітям-сиротам. Речі для дітей доставили працівники Державної служби охорони. Працівники сумського будинку дитини зробили усе, щоб навколо їх маленьких вихованців панувала атмосфера любові і домашнього тепла. Психолог Державної служби охорони, яка сьогодні привезла численні дарунки з-за кордону, розповідає дітям про доброчинців. Самі дяді тьоті живуть далеко-далеко від нас, від нашої України. Тому вони вирішили не почтою переслати, а переслати дядями-міліціонерами вам подарки на 8 марта. Приймайте подарки, щоб вам було веселіше зустрічати весну. Невеличкий концерт – поки все, чим можуть віддячити малюки своїм добродіям. Соловейко на весні, сипле співи голосні, тьох-тьох-тьох, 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 тьох-тьох-тьох. Згодом до веселого хороводу долучають гостей в погонах. Правоохоронці для малечі – справжні чарівники, які заслуговують на щасливі усмішки. Найочікуваніша мить – вивчення пакунків з подарунками. Дехто одразу приміряє обновки на себе. Старші допомагають молодшим. У будинку дитини сьогодні виховується 80 малюків. 14 з них – діти-інваліди, які потребують спеціального лікування, реабілітації, а іноді й оперативного втручання. Це сенсорна кімната, вся робота направлена на зниження різних нервових проявів у дітей і взагалі на психоемоційну розгрузку дітей раннього віку. І розвитку, тактильного розвитку, зорових аналізаторів, слухових аналізаторів, обов'язково тактильних аналізаторів. Тут дітки проходять повноцінний розвивальний комплекс. З малечою працюють психологи, дефектологи, масажисти, фахівці ЛФК. Діти оточені увагою і турботою, а головне – багато вихованців будинку дитини знаходять нових батьків. Ігор Стрільцов, Сергій Матенко, АТВ. На цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті каналу www.sumy.ua. Далі для вас прогноз погоди та гороскоп. Побачимось на АТВ.